Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І далі ми будемо говорити про те, що відбувається навколо Української православної церкви Московського патріархату. Як повідомляють, в Верховній Раді було зібрано 226 плюс підписів щодо законопроєктів про заборону Московської церкви. Таку інформацію опублікувала народна депутатка Юлія Клименко. Вона є депутаткою від фракції «Голос». Про те, що це означає. Будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов-снайпер. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Це цікава штука, що я вас згадував в ефірі, цитуючи статтю «Нью-Йорк Таймс» про снайперів, і тут одразу з'явилася можливість з вами поговорити. Тож, як це, я не знаю, трансляція енергії, я не знаю, як це називається. Коротше, дивіться, ми давно говоримо про ті законопроекти, які є вже, були зареєстровані в Верховній Раді, які б, ну, воно, здається, не забороняє прям УПЦМП, але обмежує діяльність організацій релігійних, які пов'язані з Москвою. Тобто, ну, це так, типу, інше формулювання. І спікер парламенту, так, він серед іншого говорив про те, що таких голосів немає. Чи ви розумієте, що змінилося? Чи ви розумієте, як впливають на народних депутатів, щоб вони або голосували за такі закони, або, ну, залишали московських попів при тому, при тих впливах, які вони мають? Ну, тут слід сказати, що найперше, і от абсолютно правильно ви про це трошки говорили, що в Україні не існує жодного законопроекту, який би забороняв або Українську православну церкву Московського патріархату, або забороняв РПЦ, або забороняв будь-яку іншу релігійну організацію. У нас в Верховній Раді є різні законопроекти стосовно того, які, щоб релігійні організації в Україні, вони розірвали свої зв'язки з релігійними центрами, релігійними організаціями в країні-агресорі. От. І тут слід сказати, що законопроекти, які були подані народними депутатами, вони, скажімо так, ще зобов'язують православних в Україні до якогось єднання, шукати шляхи єднання і тому подібне. І тут, якби, народні депутати трошки виходять за межі 35 статті Конституції, яка розділяє церкву і державу, відповідно, виходять за профільний закон, а профільний закон він надає кожній окремій громаді релігійні повноту прав входити в ті чи інші релігійні організації, об'єднуватися чи не об'єднуватися, там з ким завгодно, як завгодно. Відповідно, найбільш поміркований законопроект Кабінету міністрів, який просто передбачає, що в Україні релігійним організаціям і їхнім об'єднанням релігійним заборонені будь-які зв'язки з релігійними центрами в країні-агресорі і з релігійними організаціями в країні-агресор. Країна-агресор у нас законодавчо визначена. От, Європейський суд з прав людини, він підтвердив, що з міркувань безпеки ми можемо вимагати, ось, щоб була заборонена, був заборонений, власне, ось такий зв'язок з Москвою. Тобто, коли спікер говорить, що в парламенті немає голосів за заборону якоїсь релігійної організації, про це зовсім і не йдеться. Да? Але він сказав скандальну фактичну річ, що в парламенті немає голосів за те, щоб зобов'язати українські релігійні організації нарешті не мати жодних зв'язків з Москвою. Значить, він виступає за те, що у нас була така свобода совісті, яка передбачала би, будь ласка, всі, хто хочуть, майте зв'язки з Москвою. Ну, на жаль, це абсурдно. І крім того, ми бачимо, які конкретні наслідки це призводить. Тобто Служба безпеки України нагадала про статистику, нагадала про те, що є вироки, є відповідна фактична база. І дійсно, якщо ми беремо всі релігійні організації, як вони ведуть себе на території України, як вони ведуть себе на окупованій території України, то ми бачимо, що, ну, парадоксально, але чомусь
Українська православна церква Московського патріархату, там абсолютно інший рівень колабораціонізму, і відповідно жодна інша релігійна організація настільки не показала себе в цій справі допомоги Росії, як показала себе Українська православна церква Московського патріархату. З цим щось треба робити. Ясно, що найбільш поміркований саме законопроєкт Кабінету міністрів, оскільки він передбачає не пряму законодавчу дію заборони, а відповідно він передбачає, що в кожному випадку буде проводитись релігієзнавча експертиза, і потім після цієї релігієзнавчої експертизи державний орган в справах релігії буде подавати в суд і відповідно буде виноситися вирок. І тільки виключно за вироком суду будуть прийматися рішення, знову таки, про те, щоб знімати, наприклад, релігійну організацію із реєстрації. Я знову таки нагадаю, що це не означає, що релігійна організація буде позбавлятися власне якихось релігійних прав. У нас всі релігійні люди можуть зовсім вільно збиратися самі, звершувати будь-які релігійні обряди, молитися, що завгодно робити і без жодної реєстрації. У нас є релігійні організації, які, наприклад, у них віросповідання таке, що їм не треба державна реєстрація. Вони вільно функціонують. У нас, як в Америці, роби, що хочеш. Просто, що якщо буде щодо якоїсь релігійної організації встановлено, що вона має зв'язки з Москвою, то вона не буде користуватися привілегіями, які мають релігійні організації згідно з нашим законодавством. Пане Юрію, чи ми знаємо, за який з законопроєктів, які існують, могла збирати підписи Юлія Клименко, народна депутатка від фракції «Голос», бо це не зазначається, тільки написано, що зібрала 226 плюс підписів. Справа в тому, що тут безумовно, я б сказав би, треба, щоб народні депутати конструктивно посиділи і подумали. І при всьому тому, що є ідеалістичний законопроект Княжицького, який такий революційний, да, що просто там прямо православні церкви України надаються в зв'язку з Томосом якісь права виключні визначати, хто є православний, хто не православний в цій країні, тому подібне. Ви його там не підтримуєте? Я завжди вважав, що цей законопроект, власне, він порушує 35 статтю Конституції, і навіть би, скажімо так, якби я був президентом, да, і якби в мене була монобільшість в парламенті, то ясно, я б змінив би 35 статтю Конституції і взагалі би примусив би дійсно всіх православних об'єднатися в одній церкві. Але оскільки про це не йдеться абсолютно, то відповідно законопроект Княжицького в даних обставинах не є реалістичним. І знову таки, якщо ми хочемо почути від наших західних партнерів звинувачення в порушеннях всіх принципів там свободи совісті і так далі, то нам треба дійсно рухатися шляхом, який пропонує законопроект депутата Княжицького. Якщо ми не хочемо всього цього чути, ми хочемо, скажімо так, щоб всі підкреслювали, що ми цивілізована країна, і тільки абсолютно продажні якісь політики або телеведучі, або експерти продажні говорили, що в нас є якісь порушення свободи совісті, то, відповідно, тоді треба приймати закон Кабінету міністрів, тому що, крім якихось клоунів, ніхто не скаже, що в нас є порушення принципів свободи совісті. Якщо, відповідно, стоїть спікер Стефанчук на сторожі свободи совісті, як принципу нашого, як і конституційного і так далі, то, будь ласка, хай приймає законопроект Кабінету міністрів. Це абсолютно, відповідно, він пройшов таку експертизу, коли його описали, щоб, відповідно, до нього взагалі жодних зауважень не було. І депутат Княжицький, він всіляко розповідає, що саме недолік законопроекту Кабінету міністрів, він в тому, що він дуже важкий в реалізації. Це треба кожен раз подавати в суди і тому подібне, і що все це неправильно, а треба отак рубанути шашкою раз і назавжди.
Тут справа в тому, що, ну, може з точки зору політичної доцільності там рубанути раз і назавжди, це красиво, але з точки зору, що, по-перше, ну, скажімо, щоб дотриматися прав і свобод усіх, да, по-друге, щоб не було жодних зауважень з боку Заходу по відношенню до стандартів релігійної свободи в Україні, треба приймати законопроект Кабінету міністрів, просто іншого виходу немає. Абсолютно немає. Я зрозумів. Я слухайте, його... ви знаєте, тут ще цікаво, в контексті того, що сказав спікер парламенту Руслан Стефанчук, так, наша колега Соня Кошкіна, вона є шеф-редакторкою видання LB.UA, людиною, яка, ну як сказати, дуже прискіпливо слідкує за цією темою, темою УПЦМП в тому числі, вона провела таке дослідження, так, а от як же так? Ну, з одного боку, розуміємо, що просто монобільшість, в сенсі, що монобільшість «Слуги народу», вона не працює, і вона вже давно розколена, в сенсі, от її немає. Ну, це окремо. Але інше, те, що вона змогла з'ясувати, що певні депутати, їх не те, що багато, їх там може бути десяток, так? Як вона їх називає православними на всю голову, що вони можуть телефонувати іншим своїм колегам, чи писати і погрожувати там якимись прокляттями, я не знаю, захворюваннями дітей і так далі, і так далі. А що це за от, православні на всю голову? Чи ви розумієте, а що це за такий осередок у Верховній Раді? Ну, справа в тому, що це якраз люди, які мало церковні, бо якби вони були дуже добре церковні, вони б знали прекрасно, що взагалі-то згідно з канонами, 34-те апостольське правило в кожній країні православній, яка має ось таку тисячолітню православну культуру, як Україна, повинна бути своя окрема помісна автокефальна церква своїм одним предстоятелем. І там написано, що один предстоятель повинен разом з усіма єпископами бути, а всі єпископи повинні бути разом з цим єдиним предстоятелем. Цей предстоятель якраз митрополит Епіфаній. Але, відповідно, є, знаєте, така в релігійному середовищі, якби, ну, культурна така прослойка, це неофіти, це ті, хто недавно прийшли до церкви. І от саме таким людям, які недавно прийшли до церкви, всякі батюшки втирають розповіді про те, що от ви знаєте, повинна бути ось така єдина канонічна церква, Українська православна церква Московського патріархату, вона існує з часів Володимирового хрещення, хоча цікаво, що сам Московський патріархат виник в 1589 році. От Константинопольський патріарх неправильно дав Томос про автокефалію, тоді, ну, якщо він неправильно дав, то давайте відкличемо рішення 1589 року про заснування Московського патріархату. Ну, я не знаю, вони придумають всякого роду речі, абсолютно абсурдні ці батюшки, які впихують це в голову людям, які, відповідно, ну, є такими забобонними, і, відповідно, вчора вони вірили в те, що не можна з дому виходити, якщо чорна кішка прибігла в під'їзді, а сьогодні вони вірять ось в такого роду речі. І вони розповсюджують все це, розповідають в стилі Павла Мерседеса, його розповіді про те, що якщо хтось щось, весь цей міфологічний бред не послухає, то він буде проклятий, діти його будуть прокляті і тому подібне. Постійно порівнюють українську владу, яка почала ставити питання до Московського патріархату в Україні, постійно порівнюють з більшовиками, які там дійсно руйнували храми, закривали храми і тому подібні речі робили. І ось іде така уява, що, відповідно, українці – це такі прямо як нові більшовики, гонять істину якусь церкву і тому подібне. Ясно, що вся ця міфологія не має жодного відношення до реальності, а реальність така, що пред'явлені звинувачення в колабораціонізмі 68 представникам кліру Української православної церкви Московського патріархату. За моїми даними, їх набагато більше. І, відповідно, ну, давайте подивимося на факти. Якщо цей
єдина істина і справжня українська церква, чому вони беруть і весь час опиняються з Москвою разом. Я вибачте, просто для того, щоб більше подати контексту, дійсно, Служба безпеки України, мені здається, вчора, може позавчора, так, опублікувала оцю статистику, те, про що ви вже згадували, що СБУ викрила понад 60 кліриків УПЦ МП, вони працювали на Росії, я цитую тут зараз, викрадали людей, продавали зброю та дитячу порнографію. Так, і от серед тих, проти кого було розпочато кримінальні провадження, 68 загалом, станом на зараз, от як СБУ нам повідомляє, 14 з них – це митрополити церкви. А що УПЦ МП сама, типу, як вона комунікує все, що відбувається? Я зайшов на їхній сайт, і тут, звичайно, тільки новини про гоніння. У Чернігові представники Мінкульту не пускають вірян на молитву перед святими мощами. Значить, адвоката Чернігівської єпархії там забрали в ТЦК безпосередньо під час надання правової допомоги вірянам. Акт вандалізму над храмом на Хмельниччині. Тобто їхня політика говорити про те, що їх несправедливо переслідують, ніякої іншої, кращої вони не вигадали. Ну, справа в тому, що розірвання договору заповідника в Чернігові відбулося тоді ж, коли відбулося в Лаврі розірвання договору. І, відповідно, в Чернігові ось весь час затягували з тим, щоб комісія прийшла, і, відповідно, весь цей комплекс, який там є, там і Троїцький собор, і монастир, відповідно, є жіночий. Але от зараз комісія вже почала працювати. І, відповідно, вони кожен раз от розповіді про те, Боже, які страшні ганіння і тому подібне. Для цього і необхідний законодавчий акт, щоб, скажімо, розібратися раз і назавжди. От, відповідно, щоб кожен раз не доказував там кожен раз заповідник, кожен раз міністерство не доказувало, що да, у нас були якісь, скажімо, правові підстави для того, щоб розірвати договір і тому подібне. А щоб раз і назавжди законодавство, воно, відповідно, врегулювало цю сферу і показало, яке належне місце, якщо, і щоб, відповідно, вони після цього визначалися. Вони з України, якщо вони з Україною, то вони, відповідно, якось повинні робити якісь кроки. Якщо вони не з України, то тоді, будь ласочка, дійсно, давайте вже виходити з того, що для вас зв'язки з Москвою – це якась святиня, і ви не можете прямо з Москвою розірвати, не дивлячись на те, що вже скоро 600-й день буде великої війни, і вже кожен побачив істинне обличчя, відповідно, Москви. Да? І це взагалі, як це підтримувати канонічні зв'язки до сих пір з керівництвом релігійної організації, яке проповідує релігійний нацизм, закликає до геноциду України і українського всього народу. Як це продовжувати розповідати про те, що це не дуже страшно, що у нас є окремі колаборанти в релігійній організації, тому що в деяких релігійних організаціях, знаєте, теж бувають недоліки, бо вони на тимчасово окупованій території взяли, зареєструвалися в тимчасових цих адміністраціях російських, значить, вони теж колаборанти. Або пишуть, ну, давайте хай СБУ оприлюднить, а скільки серед СБУшників, зрадників і колаборантів, раз вони оприлюднили, що до нас і тому подібне. І все це, знаєте, така дитяча відповідь, абсолютно безвідповідальних людей, нагадує мені дитячий садок, що коли говорять діти, визначить, тут неправильно себе ведете, а вони починають казати, о, знаєте, а Вася Петя теж себе погано вів, тому, значить, давайте, нам все можна. Але роблять, вони не дитячі речі, м'яко кажучи, вони співпрацюють з окупантами, допомагають і, звичайно, готували ідеологічний ґрунт, так, для того, щоб сюди прийшли окупанти. Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов-снайпер, був з нами на зв'язку. Ми говорили про ту новину, яка з'явилася з Верховної Ради. Юлія Клименко, депутатка від фракції «Голос», опублікувала навіть світлину, там під нею написано, що в Верховній Раді зібрано 226+ підписів щодо законопроєктів про заборону Московської церкви, звичайно, йдеться про
УПЦ і МП. Пам'ятаємо, що раніше спікер парламенту Руслан Стефанчук заявляв, що такої кількості голосів немає. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.